Видихай, так жарко було, що це капець. Це точно. Треба мою афішу прислати, я вже. Я Лілія Кияшко. Тільки мажорні нотки на радіо Надвірна ФМ. Друзі, сьогодні до нас завітала переможниця телепроєкту «Шанс», номінантка Всеукраїнської музичної премії «Золота жарптиця», фіналістка у відборі на Євробачення, артистка, яка вже 18 років на професійній сцені, а також одна із найяскравіших, найталановитіших, найкрасивіших жінок України, про здобутки якої можна говорити до самісінького вечора, Наталія Валевська. Доброго здоров'я всім, хто нас слухає. Надзвичайно приємно, що я доїхала, і ми тепер в офлайні зустрілись так. На радіо Надвірна. Це великий скарб на сьогоднішній день після всіх пандемій, карантинів. І нарешті нас випустили і дозволили от таку можливість мати, поділитися з всіма слухачами. Ну, цією радістю це те, що називається прем'єра нової пісні «Рідна моя сім'я». Так, але про прем'єру пісні трошки пізніше. Як ваші справи, Наталю? В мене все прекрасно, тому що літо-літечко, нещодавно я відсвяткувала свій день народження, ювілейчик. І гарно трошки відпочила в Закарпатті на термальних водах у Косино. А як може бути в людини, яка мала таку можливість трошки відпочити, побачити, познайомитись з новими прекрасними людьми? І пограти навіть в гольф з нашими бійцями, героями АТО, нашими параолімпійцями. Так, активний відпочинок. Він, ну, я, знаєте, так скажу, за 4 доби, які я провела там у Косино, я мала стільки подій, що, ну, зазвичай люди мають, ну, за декілька тижнів. Я думала, от по відчуттях, що я прожила, ну, справді десь місяць, а не 4 доби. Але насичено і яскраво настільки було, і дегустували вина наші закарпатські, і майстер-клас з гольфу пройшла, і срібло навіть завоювала на чемпіонаті. Вітаю вас. З гольфу. Дякую, я не думала сама, що це від себе. Думаю, хіба так можна? Але все можна, якщо гарні вчителі, а в нас прекрасні герої з добровольного батальйону, і стяг піднімали на горі, і гімн співали надзвичайно, і, до речі, вони були вже другими слухачами після моєї мами, хто почув цю пісню. Так, для мене теж було приємно їм презентувати раніше, ніж вона з'явилась в ефірі. Так. І, звичайно, як і слухачам, і мені цікаво, що ж вам на день народження подарував ваш чоловік коханий? Ну, цей відпочинок в Закарпатті, для мене це, ну, знаєте, скарб чого? Того, що я, бачите, вдвічі вже сказала скарб. Є речі, скажімо так, є матеріальне, є нематеріальне. Я в основному зациклююсь, або, скажімо, фокусуюсь не на матеріальному, на емоціях. І Володя побачив, що я несамовита жіночка, трудоголік, що мене пора відправити на відпочинок. І він зробив отакий сюрприз і відправив на Закарпаття. Я навіть не знала, що мене там очікує, ну, такі прекрасні пригоди і знайомства. Мало того, і влаштував сюрприз, я не планувалася святкувати. Тому що, ну, кажуть, що типу, цю дату не можна святкувати, тому я втекла з Києва, з залізобетонних своїх цих джунглей. І приїхала на Закарпаття. Прекрасне Закарпаття, так. І він зробив так, що приїхали наші друзі, вони сюрпризом приїхали, в мене щелепа так відвисла, думаю, вау! І, до речі, Наталя і Едік, це наші найліпші друзі, вони нам як родина. Наталя сьогодні святкує свій ювілей. Наталочка Кодзаєва, я тебе вітаю, дорогенька, із славетним твоїм ювілеєм. Я знаю, моя сестричечко, що ти за мене переживаєш і радієш, як за себе. Тож тобі многое благає літо, я тебе дуже, ми тебе з Володю дуже сильно любимо. Класно привітати, так, дякую. І вся радіо Надвірна, і вся Надвірна, і всі слухачі також вітають вашу подругу Наталію. А може ви поділитесь з нами якимись такими секретами? Можливо, у вас був на дні народження якийсь оригінальний подарунок або найцікавіший, який вам запам'ятався, крім Закарпаття?
Мені надзвичайно приємно було, що мене почув мій чоловік і спитав, що ти хочеш. І це так класно, не те, що дарує на свій розсуд. А коли питаються? Так, я вже просто виросла, і я вже дарюному коню дивлюсь в зуби, вредна така, противна, капризна. І кажу, я хочу циган. Я дуже люблю робити людям радість, дарувати. І мені дуже захотілося, щоб мені також подарували радість. А я надзвичайно люблю цих веселих людей, які дійсно співають так, що душа розвертається, вже не звертається назад. І я з ними співала, танцювала і відчувала так. Оце справжнє свято. І, звичайно, я ж кажу, що найближчі люди, друзі, для мене це велика, найбільша цінність. Звичайно, подарували ще ноутбук, подарували вино і коньяк мого року народження. Закарпаття. Це ексклюзив. Ви вже встигли його продегустувати? Не продегустувала чомусь, дарма. Ну, ми так добре, я вам хочу сказати, випили. Було весело, і ми насправді так танцювали і куражились, як діти. От є, знаєте, от, підлітки або ті випускники, вони так вразнос йдуть, танцюють. Так само ж ви. Я вже давно так не плясала. Тим паче за цей карантин, він якось нас притрусив, знаєте, так трошки прибив емоційно, і дуже важко було знов якось себе збирати докупи, оживити себе. Того, що я навіть в якийсь певний період пережила якусь таку емоційну кризу. І одну, потім другу. А це я з неї вийшла. І в мене політ. Політ такий радості і емоцій. І через це в мене, напевно, відкрило серце. Всі подивилися, ого, оце вона пішла в рознос. Я випила там один келишок і пішла одразу танцювати. Тобто в мене одразу був настрой. Настрій хороший, такий запальний. Відірватись, точно. Так, тепер щодо презентації вашої пісні. Ми вже її, звичайно, встигли послухати і навіть її зацінили, але не всі наші слухачі встигли це зробити, тому розкажіть нам про цю пісню. Пісня «Рідна моя сім'я» – це перша, в принципі, за 18 років творчої діяльності пісня, яка в репертуарі саме от такого характеру. Тобто я співала про все, про... про кохання. Невзаємне кохання, про розбите серце, про взаємне, про любов до батьківщини, про різне, а от про любов і про таке зізнання в прихильності рідній сім'ї, і про такі цінності, і про українців, які в нас порозліталися мільйонами по всьому світу, про таке я ніколи не співала. Бачите, десь... підходить той час філософського віку, коли людина дивиться трошки вже на той глибше. Час життєвий, який вона, на той шлях життєвий, так, який пройшла. Ну, та, напевно, я так трошки вже досягла цього віку, вже не те, що я стала серйозною, я просто вирішила провести якийсь аналіз от цього всього. Цих всіх подій зв'язаних. Цього всього шляху. І... напевно, притягнула прекрасного цього хлопця своїми думками і новими якимось відчуттями Назарія Гука. І він Юлік відомий, так, і співак, і композитор, і як музикант він просто неймовірно талановитий. І ми з ним створили спочатку пісню «Я люблю Україну», яку ми презентували на радіо «Надвірна». Але, на жаль, в онлайн-форматі. Так, а тепер маємо реальну суперможливість в офлайні презентувати. І от так ми з ним спільно написали нову цю пісню. Юліка мама також, як і моя, в Італії. І про це можна говорити дуже багато, тому що серце, воно справді розривається. Це болюче, болюче місце, ахіллесова п'ята. Якщо говорити, почати про це, то сльози я буду пускати, сразу вам кажу. Але пісня весела. І ми, навіть не дивлячись на те, що знаходимося на відстані вже стільки, понад два десятки років, і Юліка, мама моя, а все одно зберігаємо теплі стосунки, любов взаємну, підтримку взаємну, радість один за одного. І оце треба і робити, і цінувати. А як вам так досягається цього досягнути? Бо це ж відстань, то ж важко так підтримувати зв'язок.
А важливо бути відвертим, щирим, ділитися справжніми от реальними подіями, які відбуваються. Це дуже важливо, щоб близькі не приховували щось, розповідали. А все ж таки розповідали. Так, оця така відвертість і діалог, він допомагає в це багаття, ну таке сімейне, підкладати дерево і підтримувати цей вогонь. Його, ну, це дуже важливо. Якщо кожен собі закриється в своїй норці, нічого з того не вийде. Цей діалог, він повинен бути весь час. І не тільки на свята, і не тільки раз на тиждень, а весь час. Весь час, кожен день. Так, так, ну, принаймні, хоча б через день. Це добре. А ви розповідали, що ви створювали цю пісню із Назарієм, більш відомим як Юліком. А як ваша співпраця взагалі? З чого вона розпочалась? Як ви почали співпрацювати? Дуже класне запитання. Ну, я перед тим, як розказати, хотіла ще сказати, що це дуже важливо зазначити, я забуваю про це говорити, що от обкладинку, яку ви побачите в інтернеті, ми вже її бачили. Ця обкладинка, от якщо слухачі нас будуть зараз чути, то зможете подивитись, і це наша гордість, українська художниця Оксана Фурса, вона намалювала ці картини, і оцей одяг, в якому я, це відтворені принти на шовку, і оцей чадра, цей головний, так, тюрбан, головний убір цей, це також все творіння рук Оксани, вона присутня була на фотосесії, вона вкладала теж свій, робила вклад, абсолютно, ці картини, цей фонд, це Оксанині картини. І картина, яку ви тримаєте в руках, це також її картина, так? І там вона непроста. Я її вибрала інтуїтивно. Тобто ми ж це робили, цю фотосесію для «Я люблю Україну». І я інтуїтивно вибрала. Я ж не знала, що в мене з'явиться рідна моя сім'я. А я вибрала саме от лелекий будиночок, і вона так і називається. Щастя, ця картина. От. Душа підказала, інтуїція ваша. Мільйон відсотків. Ви абсолютно праві. І от мені дуже важливо було зазначити, тому що от вона фарбу тільки для цих картин варить 72 години, перемішуючи, тобто вона не спить. Це ж стільки зусиль треба. І 2 місяці малює одну картину. От просто, щоб ви розуміли, от те, що ви бачите, це українське наше національне. І це наша також художниця, яку знають і по всьому світу. І навіть одному з президентів США вручали її картину. Наше, коротше, скрізь. І ми гордимося. А тепер до знайомства з Юліком. У мене мороз по шкірі пішов, скажу вам чесно, бо я горжуся. Я завжди пишаюся. Якщо виїжджаєш десь за кордон, то це помножується ще ого, скільки разів. От. І з Юліком, ну, звичайно, я дивилась і спостерігаю за, ну, наскільки я можу, за всіма своїми колегами, в кого що з'явилось, співрадію, дивлюсь, о, а Павло зібрав нас, рефрешт конкретний зробив, стрибок такий вгору, думаю, а що ж там в нього відбувається. А тут енергія прекрасного, жвавого, молодого, талановитого Юліка. Мало місце бути, ця колаборація прекрасна. Я тоді забула вже трошки на якийсь певний час, просто пораділа, думаю, ну я ж класно, як же ж йому то пасує, оце сучасне аранжування, і йому гарно в цьому амплуа новому, молодіжному такому двіжовому. І потім пройшов певний час, і я, знаєте, так задумалася, куди ж я буду рухатись далі і з ким. І випадковість, знаєте, трапили на очі мені в стрічці новин акаунт «Серце до серця». Ага. Це є такий благодійний фонд, і я там почесний волонтер в цій акції, так, так. І в цій організації благодійні. І дивлюся, вони випустили календар і подивилася, хто там в календарі. Бо також дуже приємно, коли все ж таки мої колеги долучаються до таких дуже потужних благодійних ініціатив. Я співрадію. Дивлюсь, хто ж там ще. О, а тут Юлік. О, такий приємний мені здався от обличчя. Я завжди кажу, що я людей обираю по очах. І навіть в свій колектив, от коли мені присилають велику кількість це резюме, я дивлюсь на очі. Дивлюсь на очі. І, звичайно, ну там читаю який досвід, але очі вони завжди правду кажуть, яка людина є насправді. От Юліка очі мені дуже сподобались. Видали щирими і відвертими. От, а тоді я вже більше про нього дізналась і зателефонувала
знайшла, ну, моя менеджер знайшла номер телефону, і думаю, зателефоную, щоб то було бистріше. Піднімає, значить, Ростислав, менеджер, трубочку і каже: «О, добре, зараз дам Юліку телефон, передам». Передав, і кажу: «Така-така, дуже приємно, прекрасно, в мене є пісня, давайте щось створимо разом, як ви на це дивитесь?» Дивлюсь, ну, в нас такий гарний одразу якось... Ну, пішов діалог буквально з першої секунди. Секунди, хвилини. З першої, так, хвилини. Секунди. Секунди. Ні, мілі це секунди. Секунда. От це зрозуміло одразу, наскільки людина ну, твоя. Це правда. Я навіть на своєму сольному концерті 15 років творчої діяльності говорила, що одна з моїх сил – це мої люди, мої, які от поруч. Їх багато хто не знає, але вони – це частина творчого проєкту Наталія Валевська. От я сьогодні їхала і розповідала, що є люди, які от навіть сюди мене привезли, але вони є тим звеном важливим, які, за допомогою яких почує і зрадіє велика кількість людей. От, тому я ціную от всіх цих моїх людей. Ну, виходить, ми все одно, кожен вибирає по душі своїй, по своїх цінностях людей. І якщо десь воно йде з потугами, ну, не треба, значить, не мучте, відпустіть. І краще вибирати, щоб вона була легкість, і щоб було задоволення, щоб люди була гармонія, в куражі, гармонії творили, створювали. Ну, тільки так може з'явитись гарна пісня, яка потім буде лунати понад 10 років. Не тільки, ну, актуальна з цими актуальними звуками, а ще й душа, щоб в ній була. Вона може тільки за допомогою такого тандему створена бути. Не меркантильно, не тільки по матеріальним моментам, а щоб і була зацікавленість особиста. Для мене це так важливо. Дуже важливо. І Юлік саме такий. От, слухаючи вас, я от нарешті усвідомлюю, як багато людей долучилось до цієї створення пісні, і хотілося б спитатися, можливо, трошки зарано про це говорити, чи плануєте ви випускати кліп на цю пісню? Чи є вже якісь ідеї створення цього ролика? Дуже гарне запитання. І я, от розумієте, яка штука? Я ж то тут ще продюсер, окрім того, що я артист. Артист, ви ще й продюсер. Я ще й продюсер проєкту Наталія Валевська. І оскільки я багато чого вже пропустила через себе, аналітику провела, в принципі, я знаю, що люди мають обрати. І мені дуже хочеться зробити опитування, що, дорогі мої прихильники, на яку пісню ви вважаєте, що потрібно випустити? Люди... Це основний, головні. Отак з'явився кліп на пісню «Палала». Спочатку вона лунала з кожної праски. І ми ходили, в Криму ми були, просто всі наші прекрасні музиканти, хто там, ну, лабухи ми називаємося всі, так? Хто там грає, самограйки і все те. От, всі абсолютно музиканти, які приїхали, вони всі співали, ми йшли узбережжям і чули «Палала, палала, палала». Я думаю, це то так, ми ще й кліп не зняли. О, пісня пішла в народ, і вона досі тут. Так от, треба запитати в моїх прекрасних, от того самого мого народу, улюбленого, який ніколи не буде лукавити, буде казати так, як є. А в мене така велика армія прихильників, і фактично і захід, ну, вся Україна, і плюс ще за межами України. Ми також українцям всім, хто би де не був, намагаємось донести мою творчість, наскільки вистачає в нас сил, вміння комунікувати. Але це дуже важливо, тому що це те, що піднімає дух. Люди пишуть про це. І тому будемо опитування проводити. Це дуже класно. От ви така неймовірна людина, і я от не можу все встигати. Деколи щось встигаю, а дещо ні. Як ви все встигаєте? І пісні випускати, і благодійністю займатися. І у вас навіть декілька вищих освіт. Як це ви все встигли? Я як їхала сюди, я по аспірантурі ще питання закривала. Це жесть. Чесно вам скажу, от прямо як є. Жесть – це слово правильне буде. Хоч воно і сленгове, але тим не менше. Правда. Ну, це дуже велике навантаження. Ну, так цікавіше жити, аніж сидіти під час пандемії закритим в квартирі. Краще хай буде такий екшен, падає, хай буду спати по 4 години, аби рух ішов вперед. Стояти на місці не можу, мене роздирає, ну, я не можу просто. І яка мені допомагає, от мої лайфхаки. Є така програма
твоє время. Ну, це додаток. Я його собі завантажила і повністю все розписую. Окрім цього додатку, в мене там попунктно, що, куди, навіщо, яка адреса, деталі. В мене ще є зошит, де я все розписую більш дрібніше, тобто ще й хатні якісь речі. Право такі. Так, так, так. Кому що відправити, кому що сказати, де що протерти, де там куди. І все викреслю, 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 або там галочки натискаю, зробила, зробила, зробила. Є в мене команда, помічниця моя Марійка, є ще інші помічники, але я без них просто, я їм кожен раз кажу, я без тебе би не справилась, я тобі дуже дякую. Тому от ці люди, знову ж таки, яких не бачать, але вони таке навантаження несуть, що передати не можу. Але разом ми сила, і разом ми можемо багато чого досягнути, і досягаємо. Так що не сама. Я не сама в полі, а ми разом, гуртом, командою, однодумців. Це дуже класно. Моя підтримка – Володя, також моє сонце. Коли є люди, які вірять, підтримують, готові от ці делегіровані завдання виконувати, і в нас по категоріях А, Б, Ц, Д, ну, тобто по пріоритетності все ж, дуже серйозно. І кожна секундочка в мене розписана. От сьогодні мені сказано було, я сказала, 8 сніданок, принесли 8:15, в мене збій вже йде. Я вже поставила таймер, скільки мені треба. 10 хвилин я їм, бистро, це швиденько. Набагато, так. Да. От, і все прописано, навіть обід, вечеря, полуднік, все, і води скільки випити. Тобто слідкую за всім, мультизадачно, але все виходить з Божою допомогою. Тут без молитв, я починаю день з молитви, це моя настройка основна. А далі вже все йде отак. Якщо з Богом поспілкувалась, налаштувалась, і йде хорошо все. Так. Це класно. А от вже час добігає, я б хотіла задати таке, напевно, останнє вже питання. От ви ас вже в своїй кар'єрі, майстриня своєї справи. Що б ви порадили тим, хто тільки починає свою співочу кар'єру, тим, хто тільки починає цим займатися? Ну, по-перше, скажу, що легко не буде, нічого не звалиться на голову. Бути світлим, люб'язним, бути працелюбним, любити те, що ти любиш, в якій сфері би ти не рухався вперед. А якщо ти не уявляєш своє життя без цієї професії, то це точно те, чим заради чого тебе послав Господь сюди. Пам'ятати, що ти тут служиш, ти тут не для себе, ти служиш людям. Постійно навчатись. Зупинно навчатись, навіть яким би ти там професіоналом і експертом не був, працювати над собою, над своєю психоемоційною складовою, над своїм професіональним напрямком і спілкуватись з людьми, тому що на знайомствах тримається світ. Не боятися запитувати, а як краще зробити? Гординю прибрати і забути взагалі про цей гріх, так. Ну, він не потрібен. І от знову ж таки, заповіді, ну, вони не просто так придумані. Вони для очищення душі, а Бог завжди, він дивиться, хто як себе поводить. І от повірте мені, він щедро обдаровує тих, хто все ж таки є таким... і самовідданим, і ревностним, і старається, він дивиться, хто старається, як старається, і повірте, посилає щедрі дари, я це знаю, вірте в дива, вони стаються, і слідкуйте за думками, що вони мають бути в позитивному ключі, і все получиться. А я дякую вам за таке веселе, позитивне інтерв'ю і бажаю вам процвітання вам в вашій музичній кар'єрі і творчих злетів та натхнення. А слухачам говорю слухати презентацію пісні «Рідна моя сім'я» від Наталії Валевської, яка прозвучить зараз на хвилі Радіо Надвірна ФМ. А з вами була я, Ліля Кіяшко, на нотках Радіо Надвірна ФМ. Щиро дякую, Радіо Надвірна, і всім-всім великий привіт! Любіть один одного! І роки вже сплинули, ми вже стали сивими у чужім краю. Заспіла пташинонька, але пісня дивна та, найдорожче серцю є соловей в гаю. На крилах я
знаю, в долі я. Ти чому така гірка? І чому розкинула український рід? І за що залишили ми свою родиноньку? Полетіли птахами у далекий світ. На крилах я до тебе прилину, рідна ненько. Та відклонюсь низенько, бо я твоя донька. І за стола святковим гостинно з хлібом сіллю мене зустріне завжди рідна моя. La la fa.